П'ятниця, 3 лютого. В ефірі інформаційний випуск новин на телеканалі Д1. У студії для вас працює Павло Жвєтєв. Вітаю. Отже, сьогодні у випуску 12-годинна повітряна тривога на Нікопольщині. У Києві відкрився саміт Україна-ЄС. Провалля в центрі Дніпра. Обшуки у податківців Дніпропетровщини. Основні теми нашого випуску. Тож ми починаємо. Повномасштабне воєнне вторгнення РФ в Україну. 345-та доба. Понад 12 годин повітряної тривоги на Нікопольщині через загрозу артилерійського обстрілу. Знову росіяни не давали району та його жителям спокою. Вночі з важкої артилерії окупанти вдарили по Нікополю. Минулося без постраждалих. Інші райони Дніпропетровщини протягом ночі ворожих атак не зазнали. Ну а про ситуацію в Нікополі більш детально розповів міський голова Олександр Саюк. Вечірні з тривогами, з обстрілом, на щастя, без постраждалих, без поранених, інформація ще уточнюється. Вся інфраструктура в місті працює, комунальні підприємства виконують свою роботу. Будьте уважні, не ігноруйте сигнали тривоги, загроза артобстрілів в нас залишається. Якщо вам потрібна допомога або є питання, будь ласка, телефонуйте на наш кол-центр. Хочу побажати вам доброго трудового дня, тримаємось, ми разом, все буде Україна. Сьогодні у Києві проходить один із найважливіших самітів Україна-ЄС, на якому у першу чергу обговорюватиметься перспектива вступу України до Європейського Союзу. Експерти очікують, що Брюссель вперше на найвищому рівні прокоментує, чи наблизилася Україна до вступу в Євросоюз за останні 7 місяців. Про те, чого ще варто очікувати від саміту, розкаже наш власний кореспондент у Києві Сергій Салій, який зараз перебуває із нами на прямому зв'язку. Отже, вітаю колего. Вітаю, студія. Саміт Україна-ЄС – традиційно головна подія у відносинах Києва та Брюсселя. Те, що він відбувається саме в українській столиці, у офісі президента назвали символічним та потужним символом підтримки з боку Європейського Союзу. Хоча визнають, що організувати подію такого рівня саме зараз у столиці було надзвичайно складно. Хоча минулого року саміт Україна-ЄС провести не вдалося, 2022 став проривним у відносинах Києва та Брюсселя. На тлі повномасштабного вторгнення Росії Євросоюз безпрецедентно наростив фінансову та військову підтримку України і запровадив 9 пакетів санкцій проти Росії. Апогеєм стало те, що уже навесні Україна подала заявку на вступ до ЄС. Євросоюз відреагував надзвичайно швидко, і уже у червні Україна отримала статус кандидата на вступ до Європейського Союзу, але, звичайно, з умовами. Для того, щоб не втратити цей шанс, Україна має виконати вимоги щодо реформ за 7 напрямками, включаючи судову реформу та антикорупційні кроки. Офіційно оцінювати прогрес у реформах України Брюссель буде уже восени, хоча українська сторона дала зрозуміти, що покладає великі надії на нинішній саміт. Пропоную послухати пряму мову президента України Володимира Зеленського. Українці на полі бою захищають саме ті цінності, на основі яких Європа і об'єдналася, і об'єднується зараз, і це не можна втратити. І тому кожен наш крок до більшого об'єднання України та Євросоюзу надихає наших людей. А це дає результат усій Європі, я в цьому впевнений, дає результат нашому суспільству захисту від спільного ворога. Зараз ми перед наступним логічним, важливим кроком, перед новою фазою нашому історичному об'єднанню. І буде правильним, якщо відкриття переговорного процесу щодо членства України в Євросоюзі буде сприйматися саме так, як сприймалося надання Україні кандидатства.
Уже вчора почали приїжджати головні дієві особи цього саміту. Так, зранку Укрзалізницею приїхала голова Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн разом із 15 єврокомісарами. Вони провели зустріч із президентом України та урядом. Такі останні новини напередодні початку роботи саміту Україна-ЄС. Студія, вам слово. Дякую, колего. З нами на зв'язку був наш власний кореспондент у Києві Сергій Салій. Нам в Україні потрібно говорити в один голос зі світом щодо постачання для оборони та посилювати тиск на Росію, сказав у зверненні за підсумками доби президент України Володимир Зеленський. Прошу пряму мову. Бажаю здоров'я, шановні українці. Сьогодні протягом дня не бракувало заяви коментарів, не було дефіциту новин, особливо у дипломатичній площині. Тому сьогоднішній звіт недовгий і почну з того, про що поки не повідомляли. Провів сьогодні засідання ставки. Вперше у подвійному форматі. Спочатку традиційний повний склад ставки, розглянули ситуацію на фронті, намагання Росії посилити тиск на Донбасі, забезпечення армії, підготовка кадрів та інші питання постійної уваги ставки. А потім, в другій половині дня, додаткова зустріч членів ставки у вузькому форматі для особливо вагомої розмови. Ми не залишимо без нашої відповіді жодну агресивну дію окупанта. Ворог у специфічній стадії, коли стратегічно програш Росії вже зрозумілий, але тактично у них ще є ресурс для спроб наступальних дій. Вони шукають варіанти, щоб спробувати змінити хід війни та намагаються поставити на службу агресії потенціал усіх територій, які вони поки що контролюють. Ми ж маємо продовжувати те саме, що робимо, посилювати нашу стійкість, бути абсолютно єдиними в прагненні забезпечити нашу армію та усіх захисників необхідною зброєю та обладнанням. Нам в Україні потрібно говорити одним голосом зі світом щодо постачання для оборони. А також маємо щомісячно відчутно посилювати глобальний тиск на Росію. Ворог має вийти з цієї своєї стадії значно більш послаблено, ніж вони передбачають для себе у найгірших сценаріях. Це важке завдання для нас, але ми повинні його виконати. Продовжуємо і нашу боротьбу з внутрішнім ворогом. Дякую Службі безпеки України, ДБР, Офісу Генпрокурора, усім тим, хто ще задіяний в очищенні нашої держави. Нові кроки будуть. Сьогодні в рамках переговорів з президенткою Єврокомісії та членами колегії Єврокомісії ми досягли дуже важливих взаєморозумінь про те, що тільки разом сильна Україна і сильний Євросоюз здатні захищати життя, яке ми цінуємо. Про те, що Україні потрібна незмінна та повна підтримка у захисті від Росії. І про те, що ми маємо нашою подальшою інтеграцією давати енергію і мотивацію нашому народу боротися попри будь-які перешкоди і загрози. Я вірю, що Україна заслуговує вже цьогоріч підійти до відкриття переговорів про членство в ЄС. Я дякую пані президентці Єврокомісії та її колегам і нашим друзям в ЄС за відчутну підтримку на шляху інтеграції та у захисті нашої держави і людей. Це військова, фінансова, енергетична та соціальна підтримки. І це зміни, якими ми забезпечуємо більше взаємодії між нашими інституціями України та ЄС. Завтра, другий євроінтеграційний день цього тижня, відбудеться саміт Україна-ЄС. Готуємось. Ще одне. Сьогодні я взяв участь в національному молитовному сніданку у Вашингтоні. Це щорічна подія, яка об'єднує найбільш потужних представників американської держави і суспільства. Був президент Байден, були сенатори і члени Палати представників, лідери релігійних громад та різних політичних спільнот. Закликав їх робити все, що можемо, і так, як мусимо, в протистоянні російському злу, щоб силою своїх дій доповнити силою наших молитов.
молитов про порятунок від зла, про перемогу над загарбниками, про мир для всіх наших людей в усіх містах і громадах вільної України. Я дякую кожному нашому воїну, усім солдатам і матросам, сержантам і старшинам, офіцерам і генералам, усім, хто стійкий. Я дякую усім, хто допомагає Україні, хай будуть почуті усі, хто молиться за нашу перемогу. Слава Україні! І про втрати ворога далі у випуску. За минулу добу Збройні сили України ліквідували ще 840 осіб особового складу окупантів, 4 танки та 6 одиниць бойових броньованих машин. Загальні ж бойові втрати противника із 24 лютого по 3 лютого орієнтовно склали. Особового складу майже 130 тисяч осіб, танків 3215, бойових броньованих машин 6388, артилерійських систем 2215, реактивних систем залпового вогню 460, засобів протиповітряної оборони 222, літаків 294, гелікоптерів 284, безпілотних літальних апаратів оперативних тактичного рівня 1952, автомобільної техніки та автоцистерн – більше 5000. Продовжуємо інформаційний випуск. Чим ближче весна, тим глибші ями на дорогах обласного центру. Не на часі, скажете ви. Однак, судячи із тих коштів, які витрачає влада на ремонт доріг, вони мають бути в набагато кращому стані. Четвер, 7 ранку. Автівка провалилася посеред вулиці. Правоохоронці одразу прибули на місце аварії і допомогли водію. Працівники поліції склали всі необхідні акти і викликали комунальні служби міста, які відповідають за експлуатацію доріг. Ми були на місці події близько 11-ї, проте комунальники за 4 години так і не доїхали. Тож патрульні огородили провалля дорожніми конусами. Погодьтеся, звична картина для Дніпра. Машини їдуть, поток їде, їх достатньо. Много, и я знаю, что с утра подруга шла на работу, видела, что сюда провалилась машина. Ее уже вытащили, ну, то есть он стоит, патрульная полиция, как бы смотрит, да, уже оградили. Не знаю, коммунальщиков ждут или там какие-то другие службы. Я не то, что проходила мимо, я шла сюда специально, потому что подруга позвонила, попросила, посмотри, плюс я езжу машиной часто по этой улице, и мне надо было понять для себя, я смогу здесь проехать или надо будет искать другие маршруты. Я не ожидала такого масштаба, что это будет так глубоко и широко. Ну, не знаю, комунальщики, наверное, должны этим заниматься. А це ще одна з центральних вулиць міста – вулиця Чапленка. Вона, звичайно, не основна магістраль, проте рух тут достатньо інтенсивний. Адже на вулиці розташоване грузове відділення нової пошти та й великий супермаркет. Однак проїхати надзвичайно складно, а ями вже такі, що й пішоходи ноги ламають. Ви ж бачите, ям багато. Все ж в зависимості від водія. Хто вічливий, той притормози пропустить, хто нагловатий, той приїде. Розпочне. Ну, треба робити ділянку цю дороги. А на вашу думку, хто повинен цим займатися? Городські власті, благоустрій. Тут взагалі водителі дуже обережні. І ми теж обережні, тому що тут мало місць, де можна пересечь дорогу. Такое. Ви ж прекрасно бачите, що тут страшна дорога. 346 мільйонів гривень. Таку суму, згідно проведених тендерів, має витратити влада міста на ремонт доріг. А от як їх використають, покаже час і наші дороги. Олексій Доніченко, Сергій Толкач, новини Д1. Далі у випуску «Кримінальна хроніка». Сьогодні вночі Служба безпеки України розпочала обшуки у приміщеннях Головного управління Державної податкової служби у Дніпропетровській області. Деяких посадовців вже вдалося затримати. Служба безпеки України знешкодила злочинне угруповання, яке тероризувало мешканців Дніпра. Для того, аби тримати в страху місцевих жителів, зловмисники створювали штучні конфліктні ситуації із громадянами, а потім вимагали з них гроші. У разі відмови застосовували психологічний тиск, насилля та погрожували фізичною розправою. У ході слідчо-оперативних дій правоохоронці затримали 3 чоловіків. За даними слідства, всі вони раніше неодноразово притягувались до кримінальної відповідальності за вчинення тяжких злочинів.
Наразі трьом затриманим повідомлено про підозру та обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Поліція Кам'янського вилучила у 41-річного місцевого мешканця боєприпаси. 4 гранати та 4 запали чоловік тримав у гаражі та квартирі. Попередньо правоохоронці отримали інформацію про можливу причетність кам'янчанина до незаконного обігу зброї. У ході обшуку знаряддя вилучили та відправили на експертизу. Наразі чоловіку повідомлено про підозру у скоєнні кримінального правопорушення. Обраний запобіжний захід – тримання під вартою. Мешканець Марганця на власній сторінці у соціальній мережі розмістив фотографії із забороненою символікою і просував публікацію серед підписників. Поліція Нікополя встановила особу 61-річного порушника. Слідчі провели санкціонований обшук в його будинку. Наразі чоловіку вручили повідомлення про підозру. Ну, ми продовжимо інформаційний випуск. Нехтування пішоходами правил безпеки призводить до аварії. Щоб запобігти ДТП за участі пішоходів, інспектори управління патрульної поліції Дніпропетровщини вийшли на вулиці із подарунками. Правоохоронці вручали дорослим дніпрянам світлові стрічки-браслети, які можна одягнути на рухомі частини тіла, тобто на руки або ноги. А для маленьких діток – спеціальні наліпки на візочки або дитячі велосипеди. Робота, яку я роблю, вона приносить користь оточуючим і тим, кому я допомагаю. Робота з дітьми, як ми знаємо, дуже часто не вистачає часу на своїх дітей. Тобто ти працюєш, ти не обов'язково поліцейським, а будь-ким. І часу на роботу з дітьми про безпекові питання, на жаль, у батьків не вистачає часу. Тому є поліція, яка про це інформує. Ну і, власне кажучи, взагалі громадськість потрібно нагадувати, потрібно говорити, як себе поводити, як треба діяти в тих чи інших ситуаціях, як потрібно дотримуватись сигналів світлофору. Дуже часто про це забувають. Забувають про те, що треба використовувати світлоповертальні елементи в темний час доби. Тому, якщо я вийшла на зміну, відпрацювала і якась кількість людей виконала вимоги, да, зробила так, як ми прохаємо, як ми рекомендуємо, які поради ми надаємо, це вже перемога, це вже не даремно витрачений час, і на це ми і працюємо. Ми сьогодні проводимо масовий захід по інформуванню населення щодо того, що таке світлоповертальні елементи, а саме флікери, навіщо вони потрібні, в який час доби їх необхідно носити, використовувати, навіщо їх потрібно використовувати і де саме розміщувати цей самий флікер, який потрібен зараз дуже сильно в темну пору доби. Світло від фар буде потрапляти і буде світитися. І скільки воно коштує? Ніскільки. Це ми вам даруємо, щоб ви були помітними на дорозі, щоб ви були в безпеці. Будьте у безпеці, хоч будь ласка. Хоч одна людина дарує, здираєш. Я вам навіть ще дещо подарую. Все, щоб вам було солодко. Ой, спасибі. Гарного вам дня. Спасибі. Будь ласка. Даруємо вам, даруємо вашому малюку. Також ви, будь ласка, не забудьте причепіть. І ви будьте помітними і будьте у безпеці. Гарного дня. Дякую, дуже дякую. Слава Україні. Героям слава. Героям слава. Патрульна поліція сьогодні проводить акцію щодо того, як бути в безпеці на дорозі у темний час доби. У нас є такі світлострічки. Ми їх вам подаруємо, але за умови, що ви обіцяєте, що будете їх вдягати, коли знаходитесь на дорозі, коли пішоходи. Обіцяємо. Оця річ дає змогу бути помітними на дорозі за 150 метрів. І, звичайно, водії вас будуть помічати здалеку, це раз. А по-друге, ви будете живими і здоровими. Дякую. Тим паче, якщо ви в темному одязі, треба, щоб його було помітно. Дякую. Так, ну що вам? У нас ще є дещо вам до чаю, до кави. Хочете? Ну ми ж бачимо, що вам треба, правильно? Дякую. Щось таке. Дякуємо. Смачненько. У нас Новий рік. Ні, не Новий рік, але приємно. Повний випуск програми «На варті закону» дивіться вже цієї суботи о 12:45 на телеканалі D1.
Головний залізничний вокзал Дніпра отримав потужні багатосекційні зарядні станції. Їх встановили у залах очікування. Кожна станція здатна одночасно заряджати кілька смартфонів, а окремі мають ще й додаткову комірку для ноутбука. Усі підключені до резервного живлення на випадок знеструмлення вокзалу в разі планових відключень електроенергії чи можливих блекаутів. Користування зарядними станціями безоплатне. Зарядні станції виготовили у Туреччині спеціально для України. Мешканці області можуть безкоштовно обміняти лампи розжарювання на світлодіодні. В області стартувала урядова програма із обміну старих лампочок на нові. Треба принести 5 ламп розжарювання у найближче відділення Укрпошти, а натомість отримати стільки ж світлодіодних. В Україні планують замінити 50 мільйонів лампочок. Це дозволить знизити споживання електроенергії та зменшити навантаження на енергосистему. 30 мільйонів ламп надав Євросоюз і ще 5 мільйонів – уряд Франції. Та податковий номер, а також 5 справних ламп розжарювання. Щоб гарантовано отримати лампи для обміну у відділенні Укрпошти, треба подати заяву через застосунок Дія. Як це зробити? Оновіть Дію та авторизуйте зручним способом. Натисніть у меню послуги та виберіть обмін лампочок. Кажіть свій номер телефону та відділення Укрпошти. Далі вкажіть тип та кількість світодіодних ламп, які бажаєте отримати. Це все. Чекайте на підтвердження від Дії. Зверніть увагу, після підтвердження заяви лампи зберігатимуться у відділенні Укрпошти протягом 5 робочих днів. Якщо не встигли їх забрати, треба подати заявку ще раз. Новини культури далі у випуску. 10 юних митців представлятимуть Дніпропетровщину на всеукраїнському шевченківському конкурсі. Школярі перемогли в обласних змаганнях. На участь подали 70 робіт із різних громад Дніпропетровщини. Із них обрали 10 найкращих. Митці представлятимуть нашу область у Києві. Навесні оберуть 2 переможців від кожної області. Вони отримають дипломи та подарунки. Шевченківський конкурс «Об'єднаємося ж, брати мої» проводиться 22-й рік поспіль. Новини спорту. 2 лютого «Дніпро-1» провів товариський матч на зборах у Туреччині. Команда, яка лідирує в українській прем'єр-лізі, обіграла із рахунком 2-1 словенський клуб «Мура». Перший гол у команди Олександра Кучера забив бразильський дебютант Жоао Пеглоу. Переможний м'яч провів Едуард Сарапій. Український тенісист Олексій Крутих вийшов до чвертьфіналу хардового челенджера в іспанському Тенеріфе. У напруженому матчі 1/8 фіналу українець обіграв суперника Валентена Роє з Франції. Зустріч тривала цілих 2 години 37 хвилин та завершилась у 3 сетах із рахунком 6-4, 6-7, 5-7 та 6-3. І про погоду на п'ятницю 3 лютого. У Дніпрі протягом дня очікується хмарна із проясненнями погода, опадів не прогнозується. Температура повітря коливатиметься від -1 градусу до +2 градусів тепла в день. Вітер південний до 3 метрів на секунду. Вологість повітря складатиме 91%. Телеканал Д1 підтримує зв'язок зі своїми глядачами, тож якщо ви хочете поставити питання або маєте цікаву інформацію, телефонуйте на нашу гарячу лінію 098 060 35 35. Також нагадуємо, що телеканал Д1 має власні сторінки у соціальних мережах. Ви можете дивитися наші програми на Ютубі, у Фейсбуці, Телеграмі, Інстаграмі та Твіттері. Долучайтеся до глядацької аудиторії в інтернеті. Сьогодні наша боротьба за мир та справедливість свідчить про українську стійкість, мужність та жагу до перемоги. І вона неодмінно буде. Слава Україні! Слава нашим героям! На цьому випуск новин завершено. У студії для вас працював Павло Живєтєв. Тримаємося і побачимось на телеканалі Д1.